Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, що для нас підготувала погода. За даними Черкаського гідрометцентру, останній циклон південної серії «Волкер» у найближчі три доби створить серйозні випробування складними погодними умовами. Надалі очікуються вітри і снігопади на фоні значних морозів. Прогнозується налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиться. Пориви вітру 15-20 метрів за секунду, хуртовини – снігові замети. Приріст снігу становитиме 10-15 см. Температурні показники повітря різко знизяться і вночі коливатимуться від мінус 10 до мінус 2 градусів морозу, а вдень опуститься до мінус 14-мінус 12. Вітер північно-західний 5-8 метрів за секунду. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. До кінця тижня сипатиме сніг. Періодичне випадання дощів на холодну земну поверхню та переважання морозної погоди створює складні умови руху транспорту та пішоходів. Насичений водою сніг, який накопичився на дахах будинків та спорудах, може проводити до пошкоджень і руйнувань. Буде дуже слизько, тому будьте обережними та, якщо маєте змогу, залишайтеся вдома.